плакатами та прапорами України жителі селища Горохівка Воскресенської ОТГ, що на Миколаївщині, вийшли на безстрокову акцію протесту по обидві сторони траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. Також перекрили рух транспорту на повороті до селища. Галина Каверина живе з сім'єю у селищі Горохівка. Говорить, викиди працюючих неподалік заводів забруднюють повітря, а погана дорога впливає на транспортне сполучення з Миколаївом. На акцію протесту жінка вийшла підтримати своїх односельців та привернути увагу посадовців до цих проблем. До нас не їде маршрутка. До нас не їде маршрутка. Трохи проїде, нас висадить, розвертається, від'їжджає. Все погана дорога. Заводи працюють без зупинки, троять нас щодня. Зверталися всюди, і в ОТГ, і в район, і в область, а візи нині там. Наш голова для нас нічого не робить. Цій проблемі не один рік, вже, мабуть, 10 років так бідкаємося. Хочемо, щоб нас почули в області, говорить співорганізаторка безстрокової акції протесту жителів селища Горохівка Наталя Топчій. У нас на одному квадратному кілометрі працює 3 асфальтові заводи, а ще «Укрсоя» перероблює соняшникову олію. Всі працюють на повну потужність. Протягом 10 років просимо відремонтувати нашу дорогу, але нас не чують, ось тому ми тут. До протестуючих приїхав голова Воскресенської ОТГ Олександр Шаповалов. Вчора вже трактор їде, і то полдороги. Послухайте, полдороги ми поїхали, попросили до підприємства, я заплатив свої кошти на газон, на це все, розумієте? Я не маю цього робити. Бо це є обласна адміністрація, депутати. Дорога до селища Горохівка підпорядковується Миколаївській облраді. Гроші на її ремонт має виділяти вона, говорить голова Воскресенської ОТГ Олександр Шаповалов. Заводи зареєстровані поза межами громади і податки сплачують не в бюджет ОТГ. Постійно ми ходимо, кланяємося до підприємств, які розбивають наші ж дороги. Ми просимо, щоб нам робили наші дороги, які вони ж, так кажучи, прибивають наші дороги. Люди, маршрутка не йде навіть до населеного пункту. Ми зробили нову зупинку, ми зробили освітлення, але толку це дало. Дорогу розбивають, маршрутка не може під'їхати навіть до зупинки. Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва також приїхала до протестуючих. Говорить, гроші на ремонт дороги є. Треба час на проведення усіх тендерів. Запропонувала ініціативні групи зустрітися наступного тижня та обговорити проблемні питання. Ви ж не являєтесь фахівцем з приводу того, щоб робити дорогу. Я не фахівець. Тому ми повинні в четвер зустрітися з фахівцями, з'ясувати, скільки треба часу, скільки треба для того, щоб розгорнути всі міцності, для того, щоб можна було побудувати цю дорогу, скільки треба часу, щоб її перенести, тому що це не якась магія, це певний процес роботи. У нього є витримка у всьому, як в будівництві. По скаргам жителів селища Горохівки відбулись перевірки екоінспекції заводів, які працюють поблизу населеного пункту. Деяким написали приписи на ліквідацію порушень. Їх треба виконати у 3-місячний термін. Частина підприємств виконала усі приписи та документи не оформили, говорить Віталій Орловський, начальник відділу атмосферного повітря інспекції Південно-Західного округу. До сентября місяця. Це просто... Законодавчо ми можемо, не передбачено, скільки ми можемо. Реально, щоб переробити ці документи, потрібно скільки часу. Тобто на даний час вони не працюють. Ініціативну групу запросили до Воскресенської сільської ради, аби скласти перелік питань, які внесуть на обговорення при зустрічі з головою Миколаївської обласної ради Ганною Замазєєвою наступного тижня. Акцію протесту припинили о 9:50. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.